Львівські офіціанти свій професійний день кельнера святкують на роботі. Ігор каже, робота йому подобається, хоч і доводиться по 12 годин проводити на ногах. Кав'ярня – це досить великий потік людей, ну, в принципі, 18-20 столиків може бути. Алла Максименко займається навчанням офіціантів. В середньому її мережа шукає 50 кельнерів щомісяця. Вважає, саме офіціант створює імідж закладу. Насамперед, це головна людина в закладі. Там ніякий дизайн, ніякі меню, ніякі там інновації не можуть подарувати тих емоцій, які дарують ці люди. Що таке професіоналізм, показує один з найкращих львівських офіціантів. Зараз бере в руки одразу 4 тарілки. Я беру одну тарілку, заставляючи лише 2 пальці. Тобто 2 пальці лише в мене в той момент напрягаються. Решта всі вільні, я можу ними махати, показувати всім па-па. Четверту тарілочку я беру на ось так і відставляю від себе руку і усмішкою виходжу, доношу людям в зал. А от власниця пабу Соломія Іськів за обслуговування клієнтів взялася сама. Потрібно нести з собою, окрім замовлення, ще багато позитивного настрою клієнтам. Тобто фактично ти дуже багато віддаєш. І досить складно в цьому не загубитися самому, не пам'ятати, що ти маєш донести, зробити це красиво, нічого по дорозі не розлити. У День кельнера нагородили найкращих офіціантів міста, таких у Львові понад 100, а професія – одна з найпопулярніших. Лише у центральній частині Львова працює близько 9 тисяч кельнерів.